Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі шикарні рисі, а також кури-брама та інші на дідовій хаті. Про це та інше дивіться у нашій програмі просто зараз. Вітаю вас, шановні друзі! З вами програма «Стежками Мауглі Багіра» і я, її ведуча Галина Щербак. Сьогодні погода сприятлива для зйомок, тож ми цілісінький день проведемо на свіжому повітрі. Ходімо за нами! Говорячи про Миколаївський зоопарк, не можна оминути його довгожителів. Серед таких – рекордсмен зоопарків України – 70-річний алігатор Вася. І 30-річний поні-гном, і лама-араб, якому нещодавно виповнилося 20, і капуцин-капік, якому понад 35, і бабуся Амбі – найстаріша мавпа у зоопарку. А даурський журавель Борисфен з'явився на світ ще наприкінці 80-х років минулого століття. Не менший час тут мешкають і степові орли Лисий та Баба Яга. Сьогодні наше знайомство із черговими довгожителями. Рисі мешкають у Миколаївському зоопарку вже декілька десятиліть. Зараз у цих вольєрах проживають Лука, Люпіни з Забавою та їхній малюк. Сьогодні наше знайомство із черговими старожилами. Рисі в нашому зоопарку содержаться давно. Рисі у нас були на старій території, в старому зоопарку, в центрі міста. І на новій території у нас вже прожило не одне покоління рисі. Сьогодні у нас в зоопарку содержаться їх четверо. Это взрослый самец, их его дети Забава и Люпин. И вот в этом году эта молодая пара нам родила рисенка первый раз. Цей малюк вже 49-те за рахунком рисеня, народжене у нашому зоопарку. Зараз рисі тут утримуються сімейною групою. І навіть при появі дитинчат самець не полишає дружину, а залишається з нею, незважаючи на примхи молодої матусі, та бере участь у вихованні малечі. Много лет назад на этой же территории, тоже, ну, в других условиях, другие клетки у нас были, другие вольеры. У нас рыси тоже родили в одном вольере и вместе выкармливали детей. И мы даже думали, что они их не различают, где своих, где чужие. Но был такой прецедент, когда детеныши подрались, ну, по какой-то там причине. Мамы точно тут же определили, кто есть кто. Лапой всех отметелили, каждая забрала своих. Вже декілька років поспіль у зоопарку тварин обов'язково чіпують. Рисенята, які народжені тут, також усі чіповані. Тож розпізнати кожну тварину просто – за мікрочіпом, який вживлюється під шкіру. Це требування, в общем-то, зараз і міжнародних программ, потому что если мы отправляем животное куда-то за границу, оно обязательно должно быть чипировано. Самый удобный момент – это, допустим, молодняк, когда мы можем вот еще взять его в руки, прочипировать. Или же, допустим, если это какое-то взрослое животное, то это в процессе, допустим, обездвиживания, каких-то манипуляций. Але Тетяна Бондаренко знає своїх підопічних, як то кажуть, в обличчя. І не дивно, жінка працює в зоопарку вже декілька десятиліть. Вона вважає, що кожен звір – яскрава особистість. От, наприклад. Мама рись, яка в цьому році родила дітей, вона у нас родилась, її викормили, виростили. І сьогодні це от взросла рись, яка вже сама стала мамою, але вона контактна, вона ручна, робочі з нею спілкуються, її можуть погладити. Рисі – рід хижих ссавців сімейства котячих, найбільш близький до роду власне котів. Їх характерна особливість – вушка з китицями та тіло з коротким хвостом і довгими ногами. Китички допомагають тварини вловлювати найтихіші звуки, почути здобич на далекій відстані.
Рись володіє гострим зором і здатна здалеку розрізняти об'єкти. Цікаво, що ці тварини мають 28 зубів, хоча у інших членів родини 30. Це також найпівнічніший звір із котячих. Часом він зустрічається навіть за полярним колом. Рисі прекрасно пристосовані до лютого морозу і снігів. Їх лапи не провалюються в сніг за рахунок довгого і щільного хутра. Кошка, звісно, красива, така експозиційна, зимою, красивим зимнім такому міху. Рись достатньо широко розпространена. Європа, Азія, Америка, от северна частина, от живе в тайгі, в лиственних лісах. Коли рисенятам виповнюється декілька місяців, батьки беруть їх на сімейне полювання. А вже у рік нащадків виганяють з лігва, і вони стають самостійними. У зоопарку полювання замінюється іграми, у яких бере участь вся родина. Звісно, коли є сім'я, коли мама, папа, допустим, кілька дітей, і вони можуть грати друг з другом, і з мамою, і з маминим хвостом, і з маминими кісточками, і папа, опять-таки, приймає участь в якихось іграх. Харчування рисі стандартне для хижака. Переважно м'ясна дієта. У нас в зоопарке риси получают тоже говяжье мясо, получают курятину, куриные потроха, обязательно живой корм, о котором я говорила. Это могут быть кролики, морские свинки, птица, которую выращивает у нас в зоопарке, то есть куры. У природних умовах рись обходить стороною людину, але при цьому не боїться її. Плямисті мешканці зоопарку налаштовані дружньо до працівників та відвідувачів. Правда, коли не йдеться про харчі або дитинчат. Вольер к рысям, в общем-то, заходит, убирают присутствие их. Во время уборки даже вот эта вот мама, рысь Забава, она любит ведро проверить, что там делается, и за рабочими походит. Зображення рисі можна побачити на гербах або прапорах цілого ряду міст і держав. Та в результаті нещадного багатовікового полювання на них тварини були повністю винищені у багатьох європейських країнах. А тепер їх заселяють туди штучно, а також утримують у зоопарках, у тому числі і у Миколаївському. Ці пернаті зими не бояться, на відміну від багатьох інших екзотичних екземплярів світової фауни. Упізнали? Звичайно, це домашня курка – найчисленніший і поширений вид домашньої птиці. Кури належать до числа найбільш корисних і видатних за своєю продуктивністю домашніх птахів. Мабуть, тому півень – одна з 12 священних тварин, символів року за східним гороскопом. За тривалу історію одомашнення людиною виведено велику кількість різноманітних порід курей. Розводять їх заради м'яса і яєць. Крім того, від них одержують перо та пух. І ще одна особливість цієї пташки – вона не літає. У Миколаївському зоопарку утримуються курочки декількох порід, а найчисельніша тут – порода брама. Цю породу не сплутати з іншими. Велична постава, контрастний комірець на шиї, волохаті лапки – під цей опис підходять курочки і півні брама. В Європі ці птахи більше відомі як декоративні. Кури брама відносяться до м'ясних, однак і несуться вони також добре. Норма однієї курочки – приблизно 120 яєць за рік. Тож ці кури та півні – бажані жителі багатьох ферм і садиб. Цю та іншу домашню птицю, а також інших домашніх тварин, міські жителі можуть роздивитись і навіть погодувати на подвір'ї дідова хата Миколаївського зоопарку. На подворі содержаться животні, два види овець – овці камерунські і овці чотирьохрогі Якова, кози, кролики, павлін один у нас, із птиці ще у нас індюки, утка мускусна, гусі, кури брама. Ось таке велике подвір'я. І всі живуть дружно, мирно уживаються. Головний у цьому пташиному товаристві, звичайно, півень. Він живе разом із курочками, і у нього аж 10 подружок. Каждое утро он будет всех животных у нас на подворье и близлежащих животных.
любит петушок наш, семечки очень. Не задиристый, дружелюбный. А подружки его любят тоже? Подружки иногда убегают, и он со всеми бегает, загоняется. Конечно, сейчас уже им холодно, не очень уютно. А вообще они летом так очень хорошо. Со всеми он дружит, он не задирается никаким птицам. Створюючи цю породу, селекціонери займалися вирощуванням домашньої птиці, яка б добре уживалася в холодному кліматі. Тому підвищена волохатість – не тільки гарна риса, але і необхідне утеплення для цих пернатих. Тож холоду вони не бояться, і природний годинник працює за будь-якої погоди. Але своє лідерство у цій компанії півнику доводиться весь час підтверджувати, бо є у нього серйозний конкурент. Є у нас ще індюк, теж глава сімейства і всього подвір'я. От він зараз, йому холодно, тому він так. А взагалі він по своїй натурі, він глава тут подвір'я, хазяїн. И они его все дружненько слушаются. Если где какие разборки начинаются, то он идет разбираться. Довгожителі цієї території – місцеві гуси. Саме ці птахи мешкають тут уже понад 7 років. А найекзотичніший – павич. Він весь час намагається втекти звідси. Та хазяйновиті індики його пильнують і повсякчас повертають додому. Все це гамірне господарство потребує догляду і зовсім не проти поїсти. Всі дружелюбні. У нас нет таких птиц, які на кого б то когда-то нападали. Всі вони, ніхто не клюється, всі дуже дружненькі. Приходять, тільки висматривають, хто що принес. Вони дуже люблять яблуки. Якщо у дітей яблуки, то вони вже одразу відбирають. Місцеве птаство з нетерпінням чекає обіду. Не кожну тварину в зоопарку можна ось так запросто погодувати, але курочки завжди готові поїсти. І зараз ми їх погодуємо. До речі, чим будемо годувати? А кормити ми будемо зернишками, кукурузи, овес, проса, пшениця, комбікорм і тертые измельченные овощи, морковка, картошка і капуста. Все корисні продукти. Да, все вітаміни. Ходімо. Так, да, так от ми посипемо. Кормушечки, і вони з удовольствием поїдять. Цип-ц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 ип. Сюди-сюди-сюди-сюди. Сіпки-сіпки-сіпки-сіпки-сіпки. Правильно робимо. Правильно. Все, іменно так ми і робимо. А де сумки? Цип-цип-цип-цип-цип-цип-цип-цип. От туди, далі, в ті дуже кормушечки можна насипати. Цип-цип-цип-цип-цип. Ідемо, ідемо. Здається, найбільш голодні тут гуси. Або ж на правах старішин не підпускають інших, поки не наїдяться самі. Але гостям тут усі раді, а особливо малечі. Місцеве товариство залюбки приймає людську увагу і чекає гостинців. Щоб приходили к нам почаще з дітками, з фруктами. Очень птички люблять фрукти, крупой. Походить, поглядеть, посмотреть на них, погладить, получить удовольствие.